Hi guys, I'm happy to welcome you on Apple Tree channel. Lessons 3-4. Уроки 3-4, сторінки 118-119. Exercise 1. Listen – послухай, point – покажи, and repeat – повтори. У нас є різні сезони. Пори року – spring – весна, summer – літо, autumn – осінь, winter – зима. Давай з тобою розглянемо, як називаються усі місяці, які належать цим сезонам. Spring – весна, March – березень, April – квітень, May – травень, Summer – літо. Summer months – літні місяці, June – червень, July – липень, August – серпень. Autumn months – осінні місяці, September – вересень, October – жовтень, November – листопад. Winter months – зимові місяці. December – грудень, January – січень, February – лютий. Запиши, будь ласка, собі до нашого зошиту звичайного, не на друкованій основі, пори року та місяці, які належать до кожної пори року. Exercise 2 – вправа 2. Look – розглянь малюнок, then listen and say, а потім послухай та скажи. І так, мабуть, це у нас урок. Так, English lesson, і учень розповідає про місяці March, April, May. Про весну він розповідає. Окей, let's read the dialogue. Давай прочитаємо діалог. Teacher. Well, Bill, what is your favorite season? Bill, який у тебе улюблена пора року? Bill, I like spring. Мені подобається весна. Tell us about it, please. Розкажи нам про неї, будь ласка. There are 3 months in spring. Навесні 3 місяці. They are March, April and May. Це березень, квітень та травень. The weather is nice. Погода гарна. And it is usually sunny. Та зазвичай сонячно. But sometimes it is rainy. Але інколи йде дощ. It is warm. Тепло. The grass and trees are green. Трава та дерева зелені. The birds sing their songs. Пташки співають своїх пісень. Спробуй прочитати ще раз самостійно цього діалога виразно, а ми переходимо до вправи 3. Read and compare. Прочитай та порівняй. Ми з тобою зараз познайомимося зі зворотом there is, there are, з його стверджувальною формою, заперечною та питальною. There is a cloud in the sky. Такі звороти ми перекладаємо з кінця речення. In the sky спочатку переклали. У небі є хмаринка. На небі одна хмаринка. There is a cloud in the sky. There are some clouds in the sky. На небі декілька хмаринок. Слово some показує декілька, що вона не одна. І слово cloud вживаємо з закінченням s. На небі є хмаринки. Заперечна форма. До is та are додаємо частку not. І скорочено це буде isn't, aren't. There isn't any cloud. Немає жодної хмаринки. There aren't any clouds. Some перейшло в any у заперечному реченні. Питальне речення. Слова there is, there are ми змінюємо місцями, аби поставити питання. Is та are виносимо на перше місце в реченні. Is there any cloud? І, звичайно, змінюємо інтонацію на питальну.
Is there any cloud? Чи є хмаринка на небі? Якщо є, то yes, there is. Є. No, there isn't. Немає. Жодної хмаринки на небі немає. Are there any clouds? Чи є хмарки на небі? Yes, there are. Є. No, there aren't. Немає жодної хмаринки, ніяких хмаринок на небі. Звороти there is, there are використовуються, аби перелічити якусь інформацію. Перелічити об'єкти, описати щось. Exercise 4, вправа четверта. Listen, послухай, and read, прочитай. Повторимо букву сполучення EA. EA читається як E. Tea, clean, meal, leaf, leaves, season, чай, чистий або прибирати, чистити, meal, страва, leaf, листя, листочок, leaves, багато листя, season, пора року. Перейдемо до слів, виділених синім кольором. Як завжди, слова, виділені синім, ми вчимо, записуємо до нашого зошиту з перекладом. Year. Year. Рік. Happy New Year. Щасливого нового року. Winter is not cold this year. Зима не холодна у цьому році. Season. Season. Пора року. The year has got four seasons. У році чотири пори року. Summer is my favorite season. Літо – моя улюблена пора року. What season is it now? А яка зараз пора року? Autumn. Autumn. Осінь. Winter, spring, summer, and autumn are four seasons of the year. Зима, весна, літо та осінь – чотири пори року. Autumn is a beautiful season. Осінь – чудова пора року. School starts in autumn. Школа починається восени. Often. Often. Часто. It often rains in autumn and spring. Часто йдуть дощі восени та навесні. It often snows in winter. Часто сніжить, йде сніг взимку. It is often hot in summer. Влітку часто спекотно. Month. Month. Місяць. There are 12 months in a year. У році у нас 12 місяців. There are 3 months in a season. В одній порі року 3 місяці. What month is it now? Який зараз місяць? June, July and August are summer months. Червень, липень та серпень – літні місяці. Переходимо до нашого Activity Book робочого зошиту. Exercise 1. Draw the year map. Намалюй річну карту. And write the names of the seasons. Та напиши назви пір року. Намалюй якийсь малюнок зроби і підпиши Winter, Spring, Summer, Autumn. Exercise 2. Write the seasons, напиши пори року, and match the months to the right pictures. Та поєднай місяці з правильними малюнками. Наприклад, перший малюнок – це у нас зима, winter. І напиши усі зимові місяці. А це саме December, January та February. Це у нас spring, весна. Отже, сюди виписуємо такі місяці, як March, April та May. Summer – літо. Отже, сюди виписуємо June, July and August. Autumn – осінь.
виписуємо September, October, November. Переходимо на наступну сторіночку нашого зошиту, вправа 3. Look, поглянь на малюнок, choose and circle the right word. Обери та обведи правильне слово. Ось така у нас картинка чудового пейзажу зимового. Перше, it is winter now. Так, це у нас winter, зима. The weather is bad. Погода погана. Ну, дивлячись, як для кого. Можливо, для когось і fine, так? Третє, it is not raining. Дощ не йде у нас тут сніг. It is not raining. Четверте, the sky is gray. Gray, небо сіре. The sun is not shining. Сонце не світить. The wind is blowing. А вітер дме. The wind is blowing, так. It is cold. Холодно, звичайно. Подивися на такий малюнок, звичайно, дуже холодно. Exercise 4. Solve the weather crossword. Розв'яжи кросворд про погоду. Ну, завдання взагалі не складне, дуже цікаве. Перше. It can be blue or gray. Воно може бути блакитне або сіре. Небо, sky. Друге. You can see it in winter. Ти можеш бачити його взимку. It is white and cold. Це у нас йде по вертикалі. Snow, звичайно. Це у нас сніг. Третє. It shines. Воно світить. It is yellow. Звичайно, це sun. Сонечко. Четверте. It brings water to flowers and trees. Він приносить воду для квітів та дерев. It helps them to grow. Він допомагає їм рости. Звичайно, це дощик. Rain. П'яте. You can't see it. Ти його не бачиш. It can't be of any color. Він не може бути якогось кольору. It blows. І він дме. Звичайно, це вітер. Wind. Exercise 5. Fill in the missing letters. Необхідно вписати пропущені літери. There are 4 seasons in a year. E-A-A. Друге. There are 3 months in a season. Months. O, season, E-A. Знову дві літери дають один звук. There are 12 months in a year. Months. O, year, A. Не вистачає літери. There are 30 days in a month. В місяці у нас 30 днів. Ну, це приблизно, тому що є різні місяці. 30. I, R. Дві літери. Знову ж таки, слово month пишемо з літерою O. Do you know that snowflakes are winter's butterflies? Чи знали ви, що сніжинки – це просто-напросто зимові метелики. Snowflakes are winter's butterflies. Чудовий вираз також про нашу погоду, про нашу природу. Okay, so that's all for today. See you next lesson. Bye, my friend. See you.